В рамках святкування 30-річчя Незалежності України у Вишневому відбувся товариський футбольний матч між представниками Вишневої міської територіальної громади та українським об'єднанням артистів та представників шоу-бізнесу «ФК Маестро». Урочисто відкрив матч та розпочав гру міський голова, капітан збірної команди Вишневої міської громади Ілля Діко. В ході гри забито 8 м'ячів. Завершився матч з результатом 4-4. Команди футболістів привітали та нагородили знаковими медалями секретар Вишневої міської ради Андрій Чечило, перший заступник міського голови Ярослав Варшавець та заступник міського голови Олексій Поліщук. Thank you.